Сотні кубічних метрів необлікованого кругляка та махінації з документами. Поліція провела масштабні обшуки у Делятинському і Надвірнянському лісгоспах та пилорамах. В ході 14 обшуків було вилучено всю документацію за останні 2 роки, а також знайдено важливі речові докази. Було вилучено необлікований лісодеревини кругляка, це сотні кубічних метрів, а також лісу вже готової лісопродукції. Лісоматеріалів, пиломатеріалів в загальній кількості десь до 1000 кубічних метрів, яка не облікована, ніяка не має жодних документів по прихід, звідки вона взялася. А також було вилучено близько 5000 бірок, які також не обліковані, які не значаться в електронних базах. Ці обставини, які на вчорашній день були зафіксовані в ході проведених обшуків, свідчать про наявність певних зловживань з боку працівників лісового господарства. Поліцією області відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання владою або службовим становищем. Проводиться дослідження документації та підготовка необхідних експертиз спільно з Державною екоінспекцією, після чого всі матеріали будуть передані в Державне бюро розслідувань. Також правоохоронці сформували мобільні групи, які зараз перевіряють законність рубки та перевезення деревини на Надвірнянщині. Їде автомобіль з лісу, надаються відповідні документи. По вказаних документах проводиться перевірка. Якщо документи не відповідають дійсності, на протязі доби подаються матеріали до суду для накладення арешту, після чого в межах кримінального провадження досліджується підстави, на яких підставах перевозився ця лісодеревина. У поліції запевняють, постійно фіксують факти незаконної вирубки лісу. Тільки за минулий місяць ними було зареєстровано близько 15 таких випадків і вилучено десятки кубометрів деревини. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.